Роледром та роликова школа запрацювали у Вінниці сьогодні. Вчать їздити на роликах у торгівельно-розважальному центрі «Мегамол» на тамтешній льодовій арені. Лід розтопила, а замість нього поклали спеціальне покриття. Одночасно на роледромі зможуть кататися від 150 до 200 чоловік. Сьогодні був перший день його роботи. Для усіх бажаючих катання було безкоштовним. Однією з перших на роледром вийшла наша Олена Гук. П'ятирічна Олеся з самого ранку разом з матусею та сестричкою вирушила на щойно відкритий роледром. Дівчинка точно знає, що там робитиме. Кататься. Роледром облаштували на місці колишньої льодової арени. Лід розтопили, замість нього постелили спеціальне спортивне покриття з поліпропілену. Воно зібране з модулів і абсолютно безпечне для ролерів. Таке покриття дозволяє максимально знизити ризик травматизму. І навіть при падінні забої не будуть такими сильними, як якщо, наприклад, дитина попаде на асфальт во время катання. Безпечними є і роликові ковзани. Їх закупили 360 пар. Найменший розмір – 26, найбільший – 52. Всі з матеріалу, що дихає, тож спеціальних шкарпеток не потрібно. Маємо ролики, маємо колеса і маємо підшипники. Звичайно, протягом, якщо їздити довго на роликах, то, звичайно, підшипники – це якби, всі ми вчили механіку, вони розшатуються. І основним показником – це є шат самого колеса. Якщо немає шата колеса, то якщо ви просто на відстанці будете їхати, можна не переживати про те, що ви впадете на рівному місці. Тут завжди плюс 16. Роликова арена поділена на дві зони. Одна для екстремалів, на ній 4 гірки для акробатичних трюків та стрибків, інша – для пошатківців, аби вони не позбивали один одного. Ольга Перзина вперше стала на ролики, як ними управляти ще не зрозуміла, але задоволена. Ну, я ще сидим смотрела покататись на роликах, але сьогодні трошки страшно. Просто страшно, що щось поламається. А ось Володимиру вже не страшно. Наприкінці минулого року чоловік вперше почав кататися на ковзанах, а тепер взявся за ролики. Сьогодні дебют. Мені 52 роки. А нужно для того, щоб я не старел духом, прежде всего. Опанувати роликовий спорт нескладно, певен Павло Завірюха. Викрутаси на них він виписує вже 10 років. Каже, це цікаво і корисно. Це координаційний дуже спорт, він розвиває м'язи ніг, м'язи тіла. Ти можеш підтримувати себе у формі, у тонусі. І це дуже популярно серед молоді. Роликова арена працює щодня з 10 до 23 години, ціни демократичні. 15 гривень з прокатом роликів – тариф безлімітний, тобто неограничене час, ви можете кататися на роликовій арені, це по будням. 10 гривень – це без проката роликів. І на вихідних цей тариф складає 24 гривні з прокатом і 20 без проката. Азам катання на роликах новачків безоплатно навчить інструктор. Для тих, хто бажає піти далі – дорога у роликову школу. Вона вже працює. Олена Гук, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».